Хто для вас є найбільшим конкурентом? Тому що всі вони, скоріш за все, і ви будете пробувати себе у наступному складі Верховної Ради України. Або напроти союзником, можливо, якісь об'єднання нас чекають. Мій найбільший конкурент – це Володимир Зеленський і його політика. Його політика. Щодо названих вами людей, ви правильно сказали, з усіма будемо шукати спільну мову. Я хочу відправити Зеленського у відставку. Я хочу оголосити Зеленському імпічмент. Оце буде програма, пункт номер один у програмі радикальної партії на наступні вибори. Я хочу в цій країні зробити прецедент, щоб президенти не тікали з України, щоб президенти відповідали за свої дії, щоб назавжди кожен президент знав. Коли ти порушуєш Конституцію, коли ти топчешся по закону, коли ти обманюєш українців, коли ти зраджуєш національні інтереси України, дорога одна – до імпічменту і до відставки. Я хочу це зробити.